У цьому відео розповім про зміну для бізнесу, яка вступає 16 січня, а саме обов'язок обслуговувати своїх клієнтів виключно українською мовою. Хто може накласти за це штраф, який розмір штрафу та як його зможуть накласти, розповім у цьому відео. Крім того, рекомендую вам переглянути відео до кінця, бо ближче до кінця відео я розповім про те, як такий штраф зможуть накласти в реальності. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 25 квітня 2019 року вступив в силу Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Цей закон зобов'язав всі суб'єкти господарювання здійснювати обслуговування клієнтів виключно українською мовою. Стаття 30 цього закону, яка містить власне оцей обов'язок обслуговувати українською мовою, вступає в силу з 16 січня 2021 року, тобто зовсім швидко. Стаття 57 цього закону встановлює порядок притягнення до відповідальності порушників, а Кодекс України про адміністративні правопорушення встановлює відповідальність і штрафи за порушення цього закону. Офіційний текст закону залишу в описі під відео, щоб ви могли самостійно з ним ознайомитися, а зараз ми разом з вами розберемо основні положення цього закону. Насамперед, продублюю те, що закон сам по собі вступає в силу із 16 січня 2021 року. Закон встановлює, що українська мова має бути за замовчуванням як обслуговуюча для веб-сайтів, а також для закладів, які надають послуги, наприклад, ресторани, бари, кафе, кінотеатри, автозаправочні станції чи будь-які інші інтернет-портали чи фізичні послуги, які надаються, вони зобов'язані, власне, дотримуватись вимог цього закону. Закон поширюється і на ФОПів фізичних осіб-підприємців, і на юридичних осіб. Єдине, на що не поширюється закон, це на торгові марки. Наприклад, якщо ви зареєстрували свій бренд як торгова марка і використовуєте його як назву для свого магазину чи закладу, незалежно від того, якою мовою буде ця торгова марка, її можна використовувати. Наприклад, магазин «Апельсин». Якщо він названий російською мовою і «Апельсин» – це торгова марка, ви можете використовувати цю назву. Якщо магазин названий «Апельсин», але це не торгова марка, а просто ваша назва, яку ви придумали, ви не можете її використовувати. Ви мусите перейти на українську «Апельсин». Так само, наприклад, із англійською назвою. Якщо ваш магазин називається «Оранж», треба змінити на українську «Апельсин» або зареєструвати її торговою маркою «Оранж». Так само, до речі, і до продуктів і послуг, які ви продаєте чи надаєте. Якщо у вас є згадка в назві продукту чи описі продукту іноземною мовою, то ця назва чи ця згадка має бути як торгова марка або не може бути використовувана. До речі, про порядок реєстрації торгової марки я вже зняв окреме відео, в якому розповів, скільки це коштує, як це зробити та що для цього потрібно. Посилання на те відео залишу в підкастці, щоб ви змогли його переглянути. Виникає питання, я не хочу дотримуватись вимог цього закону, буду його ігнорувати. Скільки штраф та хто може накласти цей штраф? Станом на зараз штраф встановлений від 5100 гривень до 6800 гривень. Але нюанс в тому, що цей штраф зможуть накласти за друге порушення і наступне. За перше порушення зобов'язані виписати письмове попередження. Цей штраф зможе накладати уповноважений із захисту державної мови. Він вже є створений і він вже станом на зараз діє. Оцей уповноважений на захист державної мови може фіксувати порушення двома способами. Перший спосіб – це самостійно побачити та виявити порушення. Другий спосіб – це отримати скаргу від клієнтів, наприклад, закладу, який порушував вимоги цього закону. Причому станом на зараз в законі прописано, що скарги клієнтів можуть навіть прийматися електронною поштою. Наприклад, якийсь клієнт, незадоволений, відправив уповноваженому на захист державної мови лист, в якому описав, що конкретний магазин чи сайт обслуговує клієнтів російською чи іншою мовою. В такому випадку уповноважений зобов'язаний зареєструвати це звернення та розглянути його протягом 30 днів. Протягом цих 30 днів має бути винесене рішення про те, чи винуватий цей заклад і порушує вимоги закону про мову, чи не винуватий. Якщо ж все ж таки виявиться, що заклад винуватий, то уповноважений на захист державної мови складає протокол, в якому фіксує порушення. І внаслідок протоколу складає постанову про накладення штрафу. Якщо підприємець, ФОП чи юридична особа не згідні з цим штрафом, то вони мають оскаржити цей штраф в суді.
На початку відео я обіцяв, що розповім, як на практиці можуть накладати штрафи за порушення цього закону. Станом на зараз ще закон не вступив в силу і реальних кейсів, реальних ситуацій практичних поки що не було, але прогнозувати можна декілька речей. Скоріше за все, таких перевірок, коли уповноважений на захист державної мови буде ходити по всіх підприємствах і дивитись, чи там, не дай Бог, немає іноземної мови, таке навряд чи буде, тому що такий великий штат працівників навряд чи вдасться сформувати. Але я прогнозую, що, скоріш за все, якраз буде другий фактор фіксації, тобто коли незадоволений клієнт відправляє електронною поштою скаргу, і відповідно тоді вже конкретного порушника перевіряють і фіксують ці порушення. Отакий варіант може бути. Власне, якраз на підставі цього уповноважений і буде складати протоколи і постанови про накладення штрафу. Наприклад, на практиці це може відбутися таким чином, коли ви інтернет-магазин, у вас замовили якийсь товар, і незадоволений клієнт, розуміючи, що у вас, наприклад, описи товарів або якась частина інтернет-магазину чи повністю інтернет-магазин на іноземній мові, тобто російський чи англійський, цей клієнт зможе написати у цьому уповноваженому, і уповноважений зобов'язаний почати перевірку вашого інтернет-магазину. Або, наприклад, інший випадок, у вас заклад громадського харчування, і ваші офіціанти обслуговують клієнтів, наприклад, російською чи будь-якою іншою мовою. В такому випадку клієнти теж зможуть на вас поскаржитися, і уповноважений може прийти до вас із такою перевіркою. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із новим законом, який вступає для бізнесу з 16 січня 2021 року. Зможете попередити ці штрафи та не допустити їх. Якщо вам потрібні послуги адвоката або юридичні консультації, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Обов'язково пишіть питання в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк цьому відео, поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал та на мій Telegram-канал. Побачимось в наступних відео.